Бажаю. Ну, Остапу, військомат. Як давно заходили? Як давно військомат заходили світ? Ну, ви ще молоді, я розумію. Ви студенти? Я не питаю, не відповідаю. А чого ви не відповідаєте на питання? А так. А що значить не відповідаю? Ви що, не я не відповідаю на питання. Ви хто? Ви громадянин України чи не громадянин України? Не громадянин. Чи тіктоків надивились до хера? Я не відповідаю на це питання. А що, ти петушара чи що? Чи ти не відповідаєш, військових не поважаєш чи що? Що за розмова така? Що за розмова така, я питаю? Що за вас розмова? Що за розмова така? А? Я на питання не відповідаю. Що у вас за розмова? Я на питання не відповідаю, я сказав. Чому не відповідаєш? Чого ви до мене відноситесь так? Що поліція за... Що? Я тобі по-нормальному сказав. Я ж по-нормально ти представився, по-нормально сказав. Ви мене ображаєте. Я тебе ображаю? Да. Це ти мене ображаєш, розумієш? Ти мене ображаєш. Я не з, я не з 95-го кварталу, я з 95-ї бригади десь, я можу торсанути. Ти так. Поняв мене, да? Поняв, питаєш? Чому мене ображаєте, скажіть? Це ти мене образив, розумієш? Я тебе звернувся по-нормальному, а ти мені на питання не відповідаєш. Що я тебе спитав? Я тебе що спитав? А? Чи на військовому обліку перебуваєш? Ти чоловік чи не чоловік? Я сказав вам, що я на питання не відповідаю. Дебіл чи що? Що вас не влаштовує? Дивись, ти попадеся, ще мені попадеся. Що саме таке? Живу. Ти ще попадеся мені, дивись, ми поговоримо по-нормально. Ви що, приймали? Так, да, я приймаю, так. Да. Приймаю, так. Да. Неадекватний, так? Ну, да. Неадекватний. А ти що так, я тебе адекватно питаю, ти на військовому обліку перебуваєш, ти чоловік? Чи я не чоловік? Сказав, що я на питання не відповідаю. А чому ти не відповідаєш на питання? Та я не хочу. Я просто так нарисувався тут, щоб веселити публіку чи тебе? Так я не питаю, не відповідаю. Ну що значить не відповідаю? Ну так. Ти просто... що не людина чи що? Я людина. Ну то я спитав. Мій правий статус людина. То що, важко тобі спитати, чи від військового обліку перебуваєш, чи не перебуваєш? Ну, так я маю повне важко право не відповідати. Хто такий, що прямо відповідає на питання? Я не тільки права, я конституція, є обов'язки Конституції, да? Ви Конституції не читаєте ви на громадянин? Які обов'язки людини Конституції України? Да. Скажіть мені, перечислити. По захисту вже держави. Да? Я вам перечислюю, по захисту. Ви тільки дивитесь на права, а де обов'язки ви не хочете читати, да? То які? Скажіть мені точно статтю, скажіть, де вказано, читали, що людина має захищати державу. В Конституції це все написано, так. Да. В Конституції так, написано. Де? Да. Де написано? Покажіть мені. У мене до Конституції нема з собою. Зайдіть і подивіться. Там. А чого вас нема з собою? Якщо ви себе поважаєте, якщо ви апелюєте Конституцію України, да. Найдіть, і кажете, що не знаєте, де вона. Ні, так ви можете зайти і подивитися. Ви ж сучасна людина. Зайдіть і подивіться. Так я знаю, що там написано. Так я теж знаю, так. Ви не знаєте. Ви не уважно читали, так? Ви не знаєте, ви не уважно читали. Знайдіть, подивіться, так. Ви саме чоловік, що маєте з повагою на своїх людей, які воювали і все? Так я спогадую. Хамство. Ні, просто хамство. Ви підійшли і ображаєте. Я питаю тебе, чи на військовому обліку перебуваєш? Ми ж вам нічого не виписуємо, нічого вам не кажемо. Це що? Це що за розмова? Це що за розмова? Воювала, ви кажете, що він приймає. Може, він ліки приймає? Я спитав просто, чи на військовому обліку перебуваєте? Розмова людини. Якої людини? Знаю свої права, я вам кажу, що я не хочу на питання. Де таке сказано, що ви не хочете відповідати на питання? Де таке сказано? У мене сказано, я так кажу. Це ви так, да? Так я маю повне право на це. Так і праві, ви про права, я про обов'язки. В Конституції написано, що є обов'язки по захисті своєї держави. Які обов'язки людини, почитайте, ви мені скажіть? Так. Людини? А, ви мужчина живородящийся, так? Це вам адвокат, це є, адвокат Гула там розказ. Я вам сказав, сказати, що да? Мій правовий статус – людина. Попадете в армію, ви... в армії таке, не вмієте навчати, не хочете заставлять. Отак в армії. А рано чи пізно ви там служити будете. Ви особисто будете там служити, так? Будете, так. Ні, тут не питання, що мені. Я ж мене додому не заберу, не ув'язню його. Є там мішок сухого корму собачого, міг би дати кишки закрити, але я не можу цього зробити. Я розумію, прийде ви час, такі ображання прийде ми час, можете прийде час до вас, дивіться, прийде до вас час. Да. Буде по вам з іншими, я ж по-нормально з вами. Спитав, чи на військовому обліку ви перебуваєте. Ну, може такий час настане, що вас просто будуть брати і вести військову частину. І там будуть по-іншому говорити. І ви будете відповідати нормально все. Будьте нормальним чоловіком. Коли почнете ви нормально відповідати? Так я ж так, а що я нормально? Ставити? А як я? А яке ще запитання? Буде нормальна розмова. А як ви хотіли, щоб я до вас звернувся? То як ви одразу починаєте там? Як? Ти там, хто там? Що так? Ну от, ви вже ближче, чуть зрозуміли. Я ж по-нормально спитав, ви на військовому обліку перебуваєте десь? Я вам сказав, що я на питання не відповідаю. Ні, ну це була нормальна відповідь? Я рахую, що ні. Сказали, да, все, розійшлися ми. Ніхто ж вас ніхто не подивився. Нормальна відповідь – це просто позначити свою статус. Все. Так? Так. Я скажу, що мій статус людина. Ну так я знаю, мужчина живородящийся. Повне право не відповідати на запитання. А ми хто? Ви теж люди. Ми теж прийшли і так ходимо на рейдинг. Ми теж люди. Ходимо розважати. Ми теж хочемо. Ви зараз представляєте себе як військові. Я спитав вас на військовому ліку, ви перебуваєте? Так я кажу, що я на питання не відповідаю. Ви питаєте, я не перебуваю чи перебуваю?
якому військкоматі ви забили? Ваше приписне свідоцтво є, ви ж заходили, комісь колись приходили, 16 років ще, мабуть. Заходили, і приписне свідоцтво у вас є на руках. Ну, є. Ну, це ж правда. Я скажу, що я на питання не відповідаю. Ну, ви хочете сховатися, ви намалювалися паралельну цю, якусь, і хочете жити. Добре, ідіть. Хочете жити, ви затримуєте. Це да. Ваша справа. Ні, так, це, так чекайте, це дійде до вас, наша всіх справа. Да. Тому що ми тут живемо, знаєте, тут думати, то хорошо, все тихо у нас. Але ж він не знає, чому йде навіть. Ми ще півроку побоюємо. Це консерви, пару прильотів, тут всі повтікають, і нічого немає, нікому не треба. Всіх машин, самих дорогих ржавих консервів, нікому не треба. І ви будете біля польської границі, де ви будете? Куди ви побіжте, чоловіче? Куди ви сховаєтесь? Ви, як люди прийдуть, ви їм скажете, що я, як скажете, як він казав? Мужчина живородящийся, так? Да? І на питання не відповідає. Я так не казав, вам буде кожен день кармани збити, кожен день кармани з'яти вам. Буде до вас просьба. Я вам просто сказав, що не буде так говорити, як... Дивіться, я вам дуже така просьба. Наступний раз, якщо ви зжите військових, це хлопці, які воювали. Це поїзда. Я розумію, багато хто воював. Ну, нема слов, що мені з цього? Що йому з цього, бачите? Ну, кожен може представитись те, що воював, там може сказати, я розумію. Не кожен це може. Не кожен. Да. Я тут в цьому ринку багато років попрацював, тут в мене кожна собака знає, там далі зайти в ринок. Якщо у вас може тут родину, яку маєте, зайдіть, спитайте. Ми ще не один раз тут будемо бачити. Я з цього базара прийшов перший день на війну. Да. А потім вже по старості, по контузії, давай вже військомат списали, давайте військомат, це остання точка, да. Військовий список. Так і знаєте, 59 років я тут казав, вже, але все одно додому ніхто не відпускає, мусить служити партію. Хочете чи не хочете, не ходити. Питає. Ви не знаєте, що слово мусить, підписали. А ви хочу, не хочу, це таке. Ви ж чоловік. Ви ж не пристав у жінки якось, чи не якось у Бога чоловіка хворого, типу, знаєте, до каліт. Я до каліт не пристаю в бой, до бомжів. Це больні люди на команді. А ви ж ну, нормальна людина. Я розумію, але якщо це було в себе по Конституції, то взагалі... Це вам адвокат Гула. Ви скоро сидітимете адвокат Гула з компанією разом, такі? Чоловічі. Там є такі хитро зроблені, які там виступають перед вами, там відмазати від армії, вже він військовому розказує, що йде з військової частини. Це все до перегляд часу. Служба безпеки накоплює фактаж, і вони всі ці люди. Так а як при чому цього було? А? Ні, ну дивитесь в тіктоки. Люди дивляться в тіктоки і вірять за чисто мене. Це російське ПСО, яке розказує, підриває обороноздатність держави. Ну, поки, ну, може, до певного часу, можливо. І спопустити наші керівники, можливо, це все. Uh-huh. А все ж ну, прийде на все свій час. Добре, я спішу. Ні, ну я ж до побачення. Гарно. Чого ви так? Ви знаєте, що ми вас собою нікуди не заберемо. До армії зараз не заберемо. Сьогодні, принаймні. Сьогодні не заберемо вас. То чого ви так? Починаєте хамити? Не затягає нікого. Я не хамлю, вже мені хамили. Коли я відповів, що я на питання не відповідаю, а ви мені одразу чому починаєте. То відповідь на моє питання. Чому ви не відповідаєте на питання? Чому? Є ж якась причина. Чому? Просто, в мене є своя причина. Я ну, все одно, не маю вам розголошувати. Розумію? Просто не хочу. Це ти думаєш, що такий хитрий і розумний. Такі хитрі, знаєш, всі такі хитрому розумні листа. Вони думають, що вони розумні. Чим людина думає, що вона хитріша, тим вона дурніша. Розумієш? Все добре тоді. Це вже давно сказано, да? Гарного дня. Все, отак от. Отак от, короче, і вийшло заснять контенту.